сьогодні ювілейний випуск Android Soft, 50-й випуск. І сьогодні я покажу 11 різних програм ігор. І перше це гра Draw Breaker. Сутність цієї гри, ви проводите полоску, ви відбиваєте м'ячки, такі кубики. Зараз ви побачите. Тут промотуєте відео, предісторія загрузиться. Все. Епізод перший вибираємо, тиснемо. І все зараз загрузиться. І ви побачите саму ігру. Ось, пропустили. Все. Пропустили, ось. Берете, штовхаєте м'ячик. Ось отак. І от буває. Ви повинні всі повідбивати. Яку можна швидше. Прийшли рівень, бачите, забрали собі очки, знову випускаємо і отак проходимо. Вам буде все важче і важче, як в кожній грі. Тут багато, можна подивитися монстри, які бувають, які ви відкрили. Виходимо і наступне це програма альбом Art Grabber. Цієї програми буде потрібно Wi-Fi. Сутність цієї програми, ви вибираєте якусь музику, пісню, яка у вас є, наприклад, ось, хай буде Eminem Recovery, не знаю, як вона називається, і вибираєте, де шукати альбом, обложку для вашої музики, якщо вам так хочеться. Так, або з Last.fm, або Music Brains. Ось іде загрузка, ви ось вибираєте, наприклад, рекавері, і ось нажимаєте і сохраняєте. Можна почистити, ось чистити для музику, поміняти, це все, що може ця програма. Почти всю музику, яка в мене є, воно підставило обложки. І наступне це Push Heads. Ця гра ніби як боксерська. Зараз ви побачите саму цю ігру. Зробимо тихіше трохи. Хай загрузиться. Зараз пройде загрузка і побачите саму ігру. Загрузка йде щось довго. О, ось, загрузилось. Ми пропускаємо історію. Ось. Ви з самого початку створюєте собі гравця, вибираєте йому ім'я, потім з якої країни він. України, на жаль, немає. Потім ви попадаєте в таке меню. Тут можна перейти до драки боксерського рингу, потім зареєструвати вашого, потім тренуватися, купляти різні одежу, сувеніри, таке все. Потім скілшоп, різні, і зомбі-мод. Зараз я вам покажу його.
Вбираєте, нажимаєте старт вашого грака. Ви вбиваєте ось, ви потрібні. Нажимаєте за кой. Зараз я вам покажу. Ви б'єте зліво. Якщо ви табаєте по правій стороні, ви б'єте правий. По лівій стороні правий. Також можна робити суперудари зараз. А, мене побили. Раз, ось можна, якщо ви проводите зліва направо, робити такий удар, справа наліво такий удар, потім можна ще такий зверху. Зараз покажу. Можна уходити. Все, такий, а, не вийшло. А, ну, ми проіграли. Next, виходимо, переходимо до рингу, нажимаємо back і ось починаємо бій. З самого початку, коли ви починаєте грати, вам покажуть ці різні удари, що ви можете робити. Ви можете захищатися. Це така ігра, як ви замітили. А наступне це Turbo Granny. Ігра не нова, але цікава. І в неї можна пограти. Зараз я вам покажу, хто її не бачив. Зараз загрузить його. Нажимаємо Start Game, вибираємо гори, закрити грані гори, потім вибираємо перше, і ось ви управляєте G-сенсором. О, вийшло. Надіюся, вам а, не долетів. Ну, це ось така і можна так літати. О, вбилося. Це така ігра. Наступне це Fly Crazy. Ця ігра літати, ви ніби літаючий чоловік, літаюча людина. Ось так літаєте. І в цій грі вбитцям почти нереально. Раз покажу саму ігру. Кажемо окей. Зумне. І все, зараз почнемо. Продовжить. І все, ви літаєте. Ви збираєте монетки по дорозі. По дорозі. І все, проходите отак зараз. Вам покажу ще раз. Все, літаємо отак. Управляємо G-сенсором. Повинні збирати монетки, різні штучки, щоб битися. Ось ваше здоров'я. Є багато, від кожного удару у вас зменшується ваша швидкість і зменшується по 5 балів життя, здоров'я. Ось отак літати. Так ви доходите до фінішу, як було з самого початку. Казав так. Наступне це Херберт. Це про жабку. Таку ніби як. Ну, зараз побачите, коротше, саме. Жабку нашу. Приходить жабки, ви повинні нею пригати, переходити там, збирати мух. Зараз побачите. Так. Зараз загрузується наша гра. Ось вибираємо офіс. Тут багато є різних локацій. Вибираємо ось історію, пропустимо її. О, ось пропустили. Щоб пригнути, ви вибираєте жабку. І отак отсовуєте. Зараз покажу.
Ось ми пройшли отак уровень. Вбираємо і отак от пригаємо. І ми пройшли уровень. Рівень, як ви бачите. Так проходити всі рівні. Ми переходимо до наступного. Наступному трохи важче просто. Оцю. Повинні зібрати мушок отак. Також ви можете пригати в другу сторону. І ось знову пройшли ігру. Рівень. Це така ігра, такі веселі пригоди жабки. Наступний це Zombie Raider. Ця ігра дуже похожа на Turbo Granny, яку я сьогодні показував. Тільки тут ви їздите на зомбі і на такому байкі. А це пропустимо. Вбираємо перший, нажимаємо старт. І ось. Вправо ви ускоряєтесь, вліво тормозите. Ось так. Полетіться пройти і показати вам. Їдем. І ось ми пройшли рівень. Бачите. Так, от далі проходите, а я виходжу. А наступне це програма Зайцевнет. Ця програма, як з самого початку я показую програму для СКА, для обложок, а тепер для скачування музики. Ви реєструєтесь. Зараз я введу пароль. Це швидко буде. Не знаю, що це збилося. І ось входимо. Запустилась. Ви ось вводите, наприклад, якусь музику. Буде Eminem, загружає і ось. Ви можете послухати її. І також загружається обложка. Можна міняти обложку і ось. Нажати повтор, щоб вона грала. Потім перевод включити. Не боюсь, твердою позицією зайняти. Я все. Коротше, можна так подивитися і почати. І також можна скачати оцю. Нажимаєте і ось йде скачка. Бачите, швидко скачує, потім є стоп 3000 оцю, новинки. Можна подивитися. Також є тут настройки. В настройках ви вибираєте куди тему, яка кольором. І куди зберігати музику. І ось такі настройки. Це така програма, що вона може. Вам потрібно буде тільки зареєструватись. І наступне це для тих, кого Sony Ericsson 2011 року. Ви можете от такий робочий стіл. І трохи змінився. Тепер додати віджити. Ви зажимаєте отак. У вас появляється все зараз. Появляється такий значок. Плюсик. Ви додаєте отак фіджети, як ви бачите, вони отак виглядять. Розмір їхній. Тут додавались фіджети такі, як ось інструменти. Ось. Такі, потім ось такі. Потім також тут можна зажати і поміняти фоновий рисунок або тему. Більше тут нічого такого. Як бачите, стиль трохи помінявся, як по мені став кращий.
виглядить, став швидше грузитися. Це і ще, що я вам хотів показати, це віджет Ukraine флаг. Ось Ukraine флаг віджет, ось так він виглядить. Хто вважає себе патріотом, можна такий віджет додати собі на робочий стіл. Або просто так додати. Ну, прикрашає по мені. Він займає 2х2 розмір, як ви бачите, змінювати розмір його не можна. Це все, що я вам хотів показати. Підписуйтесь, надіюсь, вам випуск понравився. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До наступного четверга. Пока-пока. Всім спасибі, хто дивився.